наших кидай. Перо, забывай, забывай. Нам перемога потрібна і край. Фера, победу давай. Фера, мяч в корзину кидай. Фера, забивай, забивай. Во время игры болельщики и игроки все чаще слышат слова новой песни, посвященной Фера за НТО. Ведь с недавних пор у запорожского баскетбольного клуба появился неофициальный гимн, современный, молодежный. Авторы песни – участники запорожской группы «Крапка». Играют музыку редкого стиля, акустический этно-хоп. Поддержать спортсменов ребят подвигла большая любовь к баскетболу в целом и к команде Фера за НТО в частности. Сказується про те, що наскільки для нас взагалі важливо переживати з нашою командою. Там так і починаються неважливі погода, проблеми і робота, кидаю все заради слему і блокшота. Тому що заради такої видовищної гри можна і з роботи колись раніше втекти, і на якісь справи там забити. Головне прийти і підтримати команду. Для нас важливо було в цю пісню вкласти саме свої переживання, свої емоції і своє ставлення до команди. Наскільки ми любимо Феру, наскільки ми переживаємо разом з цією командою, ну все це є в цій пісні. Що її відрізняє? Та її, мабуть, те й відрізняє, що ця пісня не орієнтована на якогось слухача там десь, в Дніпропетровську, в Донецьку, а от запорізький слухач, він, ну, особливо той, який небайдужий до баскетболу, до команди, він має її послухати і зробити якісь свої висновки. В том, что новая песня станет настоящим талисманом команды, музыканты не сомневаются. Ведь в записи трека принимал участие игрок Фера за НТУ Станислав Авдиенко, который занимается рэп-музыкой и известен под псевдонимом Стисе Простой. То есть к созданию песни руку приложил человек, понимающий многое в игре команды. С музыкальной точки зрения песня тоже представляет особый интерес. Ведь во время исполнения используются редкие музыкальные инструменты, в том числе аутентичные, истинно украинские. Именно виртуозное владение ими – одна из известных изюминок творчества группы «Крапка». Дуже цікаво було. Інструментальну частину якраз записали дуже швидко, з куплетами було трошки довше. Тим більше, коли писали вперше цю пісню, перший дубль, так би мовити. Феро тоді грали ще на виїзді, Стаса не було. Коли вони приїхали, він прийшов з Жорою Кондрусевичем, от записав свої куплети, довгенько зводили цю пісню. Ну, як на мене, вийшло непогано. Намагалися зробити таку спортивну, звичайну пісню. Вийшло трошки незвичайно, тому що там є і елементи хіп-хопу, і є якісь там кричалки спортивні. Вийшло так, як хотіли. Такую песню могли написать только истинные фанаты Фера. Это была первая реакция болельщиков команды, когда они ее услышали. Авторы и исполнители нового гимна любят Фера за НТУ и стараются не упускать возможности поболеть за запорожскую команду. Моя сім'я на домашні ігри входить на всі, намагаємося не пропускати. Виїзні ігри дивимося онлайн, це стабільно. Любов до баскетболу, ще і я трошки в баскетбол грав, і Діма наш барабанчик грав, Тарас він більше по футболу, але все одно от, ну, він уже піддався нашому колективному впливу, куди ж йому було діватися. А гру Феро, ну не знаю, чи вплинула ця пісня на їхню гру, але ну, Феро радує. Особливо останні ігри, і завжди переживаємо. І навіть дружина моя ходить з шарфиком Феро, це обов'язково. Фера, победу давай! Фера, мяч в корзину кидай! Эти слова теперь скандируют многие болельщики с трибун. Вдохновленная успехом своего произведения, группа «Крапка» обещает и впредь радовать почитателей баскетбольного клуба «Фера за НТУ» новыми песнями. Феро, перемогу давай! Феро, мяч в кошик кидай! Феро, забывай, забывай! Нам перемога потрібна и край! Феро, перемогу давай! Феро, мяч в кошик кидай! Феро, забывай, забывай, нам перемога потрібна и край.